Вітаю, друзі, на каналі Дніпре. В моїх руках флагман нашої 20-вольтової лінійки, який вже став легендарним серед українських користувачів. Безщітковий дріль Шуруповерт CD200 BC Ultra. Відразу після старту продажу ця модель стала хітом в усіх наших магазинах та розлетілася по всіх майстернях. Але завжди потрібно рухатись вперед. Без прогресу немає майбутнього. Отож, сьогодні представляємо вам оновлену версію цього шуруповерту CD200 BC Ultra 2021. Універсальний і потужний інструмент, що має величезний ресурс роботи. Модель CD200 BC Ultra при своїй потужності дуже компактний шуруповерт у всій 20-вольтовій лінійці. Він максимально легко впорається з широким спектром завдань. Одне з найголовнішого в даній моделі – це безщітковий двигун. Основною перевагою такого типу двигуна, порівняно з колекторним, є його властивість не перегріватися, що збільшує час безперервного використання. Також такий тип двигуна більш енергоефективний. Завдяки цій особливості зменшується витрата батареї до 50%. Через відсутність щиток термін служби шуруповерта значно виріс. Ну і взагалі, майбутнє і сьогодення за безщитковими двигунами. Максимальний крутний момент CD200 BC Ultra досягає 60 ньютон-метрів. Це дає можливість працювати з великими кріпленнями, у тому числі турбогвинтами. Також він з легкістю свердлить отвори у деревині до 35 мм, а у металі до 13 мм. Інструмент має дві швидкості на вибір. На першій досягається максимальне зусилля для закручування, а друга швидкість підходить для свердління будь-яких матеріалів. І, звичайно ж, тут є обмежувач крутного моменту, що допоможе вам не пошкодити кріплення та матеріал, з яким ви працюєте. Модель CD200 BC Ultra оснащений металевим одномуфтовим патроном, стійким до пошкоджень, який дозволяє змінювати оснащення однією рукою. Максимальний діаметр оснащення становить 13 мм, а функція Lock System надійно фіксує та запобігає розкручування патрона під навантаженням. Шуруповерт легкий і комфортний у роботі. Він має довжину 195 мм, зручну прогумовану рукоятку, відмінне балансування та масу всього 1,1 кг. Все це робить даний шуруповерт кращим вибором для тривалої та комфортної роботи. А завдяки яскравому світлодіоду у нижній частині шуруповерта, робота в умовах недостатнього освітлення стала ще зручніше. Щодо основних відмінностей зі старою моделлю. Це допрацьований і змінений мережевий вимикач, найбільш якісний та потужний. Покращили пилозахист самої кнопки та допрацювали кнопку реверсу. Також замінили плату та покрили її шаром компаунду, що збереже її від можливості короткого замикання, потрапляння металевої стружки чи пилу, та змінили її місце розташування. Раніше вона знаходилась у ручці, тепер біля клемної колодки. Це більш ефективне рішення для охолодження плати. Також вона має більш акуратне розташування всередині інструменту. І давайте поговоримо про акумулятори, адже там багато корисного. В усіх батареях відсутня пам'ять заряду. Мають захист від перезарядження і перерозрядження, від перегріву та від короткого замикання. І для ще більшої зручності використання і контролю на корпусі батареї передбачений індикатор рівня заряду. Акумулятор BP220 підходить для нескладних робіт, де потрібна невелика вага та компактність. Модель BP240 повністю розкриває потенціал шуруповерта та підходить для максимального широкого спектру завдань та робіт. І батарея BP260 ідеально впорається з свердлінням і підходить для задач, на які необхідне високе навантаження. До речі, наші інженери проводили випробування 6-амперним акумулятором і змогли закрутити 1800 саморізів, розмір яких 3,5 на 55 мм сухий сосновий брус, що ще раз підкреслює його ефективність. Друзі, дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо відео було корисним для вас. Якщо виникли питання, пишіть їх у коментарі. І не забувайте, що безліч корисних посилань я залишив в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал та на наші соціальні мережі. Бажаю вам гарного настрою. До зустрічі!